Шановні підписнички та гості мого ютуб-каналу, всім доброго здоров'ячка. Ви на каналі Валерчик Бережний. І сьогодні буде таке незвичайне відео. Бачите, ми вже для розогріву взяли коктейльчики. І сьогодні у нас таке свято. У Захарчика день народження. Йому сьогодні 7 рочків. Я не знаю, де вони взялися. Час безпощадний. Летить дуже-дуже швидко. Зараз така невеличка фотосесія в нас, зараз покажу. Варінь. Так, Захарчик, ми тебе вітаємо. Я думаю, мої підписники також тебе привітають з днем народження. Тобі сьогодні скільки років? 7. Що ти подарили тато з мамою? Телефон новий. Так, хорошо. А куди ми зараз їдемо? На квадрики ліс кататися. Хорошо, це вже хорошо. Ну що, ви настроєні? Ми настроєні. Варя, ти налаштована на цей? На кататися? Варя. Так от, друзі, їдемо в Білики до мого товариша. В нього є така послуга, така квадрики в оренду. Так що, кого зацікавить в Біликах квадроцикли, все покажу, я думаю, наглядно. Я думаю, вам сподобається і нам сподобається. Так що зараз швидесенький обід, перекус і їдемо кататись. Так що... Так, шановні, дивіться, яка краса відкривається в нас. Отам подалеку Білики, бачите? Так, шановні, ми вже в'їжджаємо в Білики. Зараз до вашої уваги буде легендарний свинокомплекс. Ну, він на даний момент закритий, оскільки очисні ці споруди не відповідають нормам. І весь запах був, можна сказати, на селищі міського типу. Ну, зараз село нема, селища міського типу. Все було на село, весь запах. Так що... чи сморід, хто як назве. Раніше це були, я так зрозумів, ферми для ВРХ. Ось ці масштаби оцініть. Це просто щось страшне. Ну, якщо чесно, це дуже-дуже круто, що таке є в Україні. Погано, що воно в занепаді, що не розвивається. А взагалі ідея хороша. Оскільки був забійний цех у Решетилівці, тут були робочі місця по вирощуванні свиней. В Решетилівку возили фури, забивали на м'ясокомбінаті. І, в принципі, був замкнутий цикл, була робота. Я пам'ятаю, тут все цвіло, процвітало. Зараз, дивіться, все заросло деревами, все в такому занепаді, бачите? Не дуже красиво воно, ну нічого. Може колись прийде якийсь інвестор, зробить очисні споруди і буде все процвітати тут. Надіємося на це, надіємося. Бачите, як воно все в занепаді в такому. Взагалі Білики славилися на весь Союз в ті часи. Був тут молочний завод, згущене молоко, їли навіть... Батько служив свій час в Москві, говорив, що й там купляв білицьку згущенку. Так що, шановні, тут сахзавод, тут концерний завод, якщо я не помиляюся, був. Так що, хто в Біликах колись жив, проживав, напишіть коментарі, так, як говорю, чи не так. Так що, о, бачите, зупинка цукровий завод. Зараз не знаю, чи він працює, чи не працює. Так, зараз тут буде зліва будинок культури. Якщо я не помиляюся, бо я тут дуже давно був, якщо чесно. Ні, я тут не виступав, я просто проїжджав. Так, їдемо, їдемо, це буквально ми доїжджаємо до центру. Взагалі я тут не місцевий, але ж... трішечки, дивіться, лежачі поліцейські, трішки орієнтуюсь. О, бачите, я не помилявся, ось їхній будинок культури білицький.
Все красиво, все охайно. Вибілено все. Бачите, квіточки ростуть. Так що, шановні, прапор України, що саме головне. Так, ну що, зараз під'їдемо до нашої локації та увімкнемось. Зараз знайдемо ту адресу. Так, хлопці нас ведуть за собою. Начало хороше, я вам так скажу. Мотоцикл з коляскою, хто бачив? Я вже років 10 не бачив його. Та ні, менше. Як навалюють добре. Так, їдемо за хлопцями, там вімкнемось. Ну що, ти в курсі вже? Тормоз, газ і все. Все просто, да? Все, їдемо за хлопцями. Їдьте вперед. Чи за нами? За хлопцями. Ще їдеш вперед? Тихо, тихо. Не газуй. Давай, потихеньку, газуй. Двома. Ілюха тут навалює просто. Такі місця, де труднодоступні місця. Ми стараємося з дітьми, щоб Ілюха приїхав. Ми краще перейдемо пішечком. Так, шановні, така локація. Це кар'єр у вас, типа, да? Це приїхали на кар'єр. Бачите, як красиво тут. Зараз за хлопцями далі їдемо. Мені на кар'єрі багато гадюк. Може бути. Все, їдемо, Варюшка, залазь. Моща, якщо чесно. Саньок, ти красавчик. Ти що, таке придумав? Тут трошки грязно. Так, все, далі їдемо. Так, по карті ми повинні були туди далі їхати, по нашому маршруту. Але ж там перерито все. Тікай, дядя Ілюха розвернеться. Вже, звісно, хлопці-віртуози, на них катаються бодро, ми потихеньку. Ми потихеньку, не спіша. У мене комас. Такі мене куси. Пішли. Їдемо далі. Папа, я знаю. Наша мама такі труднодоступні місця. Старається з помічником приїжджати. Так, наш екскурсовод казав, підемо зараз подивимося на пам'ятку архітектури. Казав, 2 хвилини ногами. Місточок. Іди, не бійся. Так, давай ти. Давай за волером. Хоп, Ілюх, візьми його. Ти переходь. Хоп. Треба зробити місточок, давай. Хоп. Клас, да? А що за річка? А це джерело. Джерело? Клас. Якраз розпадає в річку. А що це за річка тут? Ворскла. Ворскла? Направо, Захар. Міста тут заповідні, якщо чесно. Так, ого. Не тільки в Полтаві лев, акуратно під ноги. А ще й тут, в Біликах, лев є. Дивіться. Це джерело. Не знаю, цілюще, не цілюще. Дивіться, лев. Комарів, звісно, тут. Дивіться. Від льва витіка водичка. Льовушка. Хто хоче ручки помити, митися? Я. Отри його, може, желання, да.
А це що тут таке, воно як переливається? Так, все тоді. Будемо бігти, бо тут всі від комарів чухаються. Все, джерело. Так що ви побачили, да? В Біликах є лев. Лев цар звірей. Так, ну що, їдемо далі. Їдемо додомцю. Там десь дідусь смажить шашличок, а ми від цієї природи їдемо вже додомцю. Як тут круто. Та я зараз вас. Не бійся, давай. Давай ручку, ванни не чеши. Це підготовка перед Карпатами. В Карпатах ще потрібно бути закаленнішим. Хоп-хоп. До мене одночасно 1200 комарів присмокталося. Це капець. Якийсь. Чекай, чекай. Захарій. Зараз Ілюха розвернеться, ми поїдемо. Рулюй сам. Так, Захар десь поїхав. Ну що, дівчата, як вам поїздка на квадрах? Сподобалось? Тварі комарі покусали щось, обдерлася трошки об гілку, тут нічого страшного. А взагалі дуже-дуже круто. Так що рекомендуємо в Біликах квадри, це просто топчик. Я залишу посилання на інстаграм-сторінку в описі під даним відео. І кожному рекомендую цього літа дуже хорошо провести час. Це просто не передати словами. Море емоцій позитивних. Тормози! Все, вставай, Захарчик. Круто, давай, клас, мужик. Так що сервіс на найвищому рівні. Екскурсовод водив дуже класною дорогою, так що все сподобалось. А ну, сім'я Бережних, нормально? Все чітко? Так що, шановні мої підписники, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. А може ні, може пізніше вімкнемось на шашличок. А так, рекомендую квадро поїздку в Біликах. Посилання, ще раз кажу, залишу в описі під даним відео. Всім добра. Захар, що це, варь? Це велика китайська стіна. Що це таке? Це наш замок. Замок? Наш замок. Клас. Королі, королі. Да? О, я пішов на турніки. Так що, хто був проїздом у Біликах, 100% бачив цей замок. Краса, да? Я думаю, да. Ні разу також тут не був. Ну, проїжджав, а біля замка не ходив. Так що зараз дітки бавляться трішечки на дитячій площадці, майданчику. Щас покатаю. І їдемо, бо там вже дідусь смажить шашличок. Захар, іди покатаєшся, їдемо. Тримайся, дитя. Кріпко тримайся. Дуже сильно не треба? Так, іменинник, іди покатаєшся. На качелі. Дай тебе прокатну, да? Сам? Трішки прокатнемось і їдемо, так? Зараз ножки тримай.
Я зупиню тебе. Оп. Так, не підходь до Захарчика.